Я просто з цього тексту цього товариша заступника Зеленського, да. То, що я зараз побачила, да, оце, дякую. Значить так, Україна зробить все, щоб добитися дипломатичних шляхів, тобто миру дипломатичним шляхом. Таке відчуття, що от люди не знають, що це від нас не залежить. Оце я хочу до того, що ви сказали, за те, що Путін пребуром. Йому однаково, якими шляхами ви, що ви тут вирішуєте, взагалі це там нікому не цікаво. Він наступав, наступає, буде наступати. Вони що, стіну хочуть будувати? Мені як бійцю, як інструктору, який навчає бійців відвоювати свою землю, просто смішно читати, що люди хочуть будувати стіну. Вони он 100 метрів на станиці Луганській наших вже забрали, той, що за наш кошт відбудовувався міст, там уже захопили 100 метрів, то вже не наші. Там уже бойовики нормально себе... Вони нехай оті 100 метрів спочатку спробують забрати назад, щоб вони ціну знали своїм словам, що вони несуть взагалі. Чи ти думаєш, ти туди прийдеш і почнеш стіну ставити? А нічого, що там збільшилась кількість військ в зоні розведення вже? А нічого, що нові позиції бойовиків в сірій зоні нові з'явилися вже по даним ОБСЄ? Ні одного метра землі ця команда не спробувала ще назад забрати, а таку дурницю вже несуть. І оце ж оці дурні малороси, оце ж їм і вірять, що вони дипломатичним шляхом щось там вирішать. З подивом для мене, я спілкувалася з бійцями, які, для яких війна закінчилася в 15-му році, він собі пішов, сів у жінки під Цицькою і займається фермерством. І він мені оце розповідає, ну, війни, вони ж закінчуються дипломатичним шляхом. Говорю, звідки в тебе це сміття в голові? Ти разом зі мною бачив того ворога. Ти зараз хочеш мені сказати, що з Путіним можна договоритися? Чи ти не пам'ятаєш Іловайськ? Чи як ми з ними домовлялися? І він мені ото киває гривою. Я говорю, тобто, тебе де логіка? Що сталося з тобою? Як ти всрали мозги? От, як ти до цього дожив? Що ти бачив ворога особисто? Ти був добровольцем. Ви воювали з хлопцями. Що сталося з тобою, що тебе так легко надурили? Оце ця зграя, незграб, які взагалі не розуміють, про що вони говорять. Але, дивіться, тут ви говорите про те, що справді. Домовитися з Путіним? Про що? Скільки років? Хто не намагався тільки з Путіним домовлятися? І грузини намагалися домовлятися. Ми ж розуміємо, що Путін веде купу геополітичних ігор і в Венесуелі, і в Сирії. Чому ми чекаємо, що в Україні от він візьме, нами поступиться? Можливо, тоді дійсно побудова стіни. Стіни в вигляді якісної оборони. Якої стіни? Так? Яка вона має бути? Варто додати, що все-таки пише, ну цитату треба слухати, як він це сказав в Лондоні, але в нефігуральному плані. Тобто, можливо, це якась формальна на це, стіна. Вони думають, що вони щось там можуть побудувати. Можливо, більше того, просто якось розмежовувати. Не знаю, треба слухати цитату, щоб достеменно розуміти, на сьогоднішній день, от те, що видає ця команда, отут немає ніякої взагалі конкретики. Вони видають загальні фрази, кормлять ними населення, вони не видають взагалі ніяких планів, бо в них їх немає просто. Вони програють справу за справою. Ми відступаємо метр за метром. Вони ще нічого не відвоювали для України в своєму житті, щоб обіцяти золоті гори. Ну, скільки можна ж вірити їм?